Рішення є, але наслідків не буде. Облради низки регіонів заходилися забороняти діяльність московського патріархату. Хмельниччина, Волинь та Рівненщина. Всюди депутати одностайні. У їхніх областях російській церкві не місце. За 54 рішення прийнято. Дякую. Рішення про заборону ухвалили у тих областях, де московська церква почувається впевнено. Платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot порахувала, скільки церков під російським покровом у кожній з областей. Одна з лідерок – Хмельниччина. Там московська церква поки що має понад 6 сотень храмів. На Волині та Рівненщині – майже по 500. Найменше церков у філії РПЦ на Галичині. Є люди, які, в принципі, проголосувавши за заборону московського патріархата, особливо нічого не зроблять для того, щоб допомогти своїм громадам, депутатам від тих територій, де вони знаходяться, щоб громади на їхніх територіях переходили до ПЦУ. Московський патріархат заволав про утиски. Мовляв, облради не мають права за таке голосувати. Правозахисники з висновками московських попів не погоджуються. Забороняти церкви місцеві органи влади не можуть. Але рішення облрад цих місцевої влади про заборону діяльності на території України, зокрема Української православної церкви Московського патріархату, має здебільшого політичний характер. Однак може посприяти прийняттю необхідних законопроєктів, що стосуються заборони, зокрема, і УПЦ Московського патріархату. Місцева влада має дієвий спосіб боротьби з російськими агентами у рясах. Випробували його уже, наприклад, у Хмельницькому. Скасували право постійного користування у 13 земельних ділянках. Це ті земельні ділянки, на яких розташовані споруди. Право оренди розірвали, московські попи на вихід. Так би мало бути. Проте забиратися без допомоги громади священники російської церкви хочуть далеко не завжди. Громадянська спільнота демонструє, що місце такої інституції, яка працює в інтересах Кремля, за межами української громади і української держави. І це дуже добре. Зрештою, вони повинні зрозуміти, і це демонструється те, що це не церква українського народу, як вони себе постійно називають і обзивають. Насправді ця церква є ворожим механізмом всередині, ворожою зброєю всередині української громади. І діє ця зброя подекуди дуже хитро. Московські попи або їхні спонсори іноді примудряються приватизувати чи землю під церквою, чи навіть сам храм. І тут громаді діяти вже важче. Судові перипетії можуть тривати роками. Це колись було зроблено для того, щоб захистити ці громади від своїх єпископів, від свавілля єпископів. Причому це практикувалося в різних юрисдикціях. І в УПЦ, і тоді ще в Київському патріархаті, і так далі. Зараз це набуло нової форми, і справді зараз це є способом уникнення такого силового переведення громади УПЦ, наприклад, в ПЦУ. Мотиви зрозумілі, але повноважень немає. В уряді відреагували на рішення низки обласних рад про заборону російської церкви. Забороняти церкви місцеві органи влади не можуть. Мотиви і прагнення зрозумілі, але це незаконно. Урядовий законопроєкт, який зараз розглядається у Верховній Раді, якраз і спрямований на те, щоб унеможливити маніпулювання релігійним середовищем з боку Московського патріархату, який у свою чергу повністю контролюється Кремлем. І не лише урядовий законопроєкт. Документів, які б мали вирішити долю Московської церкви, у парламенті вже кілька. Але на голосування їх не виносять. Вони припадають пилюкою в стінах Верховної Ради. Вважаю, що ці обласні ради, які забороняють церкви на своїх територіях, хоча це не, ну, це політичні заяви, це не правові заяви, вони роблять погану справу, тому що вони роблять з цих церкв мучеників, там гонімі церкви, да, і таке інше. Якщо ми хочемо, щоб більше церков переходили до ПЦУ, треба працювати з цими людьми, з парафіянами, щоб вони проводили свої збори. Московський патріархат цурається свого російського коріння. Мовляв, з Москвою попрощалися. Брехня, відповідають фахівці. Провели релігієзнавчу експертизу статуту УПЦ МП. Висновок – канонічний зв'язок з Російською православною церквою залишився. Сергій Барбу, 5 канал.